У закарпатській станції переливання крові Іванну добре знають. Жінка вже протягом 7 років приходить сюди кожні 6 місяців як донор, а з початку повномасштабної війни ділиться своєю кров'ю ще частіше. Від початку війни стараюся частіше здавати, можливо, військовим потрібна кров, тому є багато людей, які вважають, що це боляче або якісь інші ризики, але я здаю вже останні 5-7 років десь так і ніяких побочних ефектів, нічого. Все добре, я все добре почуваю. І все приходить дуже легко, ніяких потім, не треба потім вдома відлежуватись. У жінки друга група крові, одна з найпоширеніших, тому її запаси швидко закінчуються. Сам процес, розповідає, абсолютно безболісний. Рекомендую всім, здавайте кров, допоможіть іншим рятувати життя. Однак таких постійних донорів, як Іванна, не так багато. А людей, яким терміново потрібна кров, не стає менше. На сьогодні у обласній станції переливання крові нестача цінної рідини одразу 3 груп. У нас потреба на сьогоднішній день, скажімо так, у другій позитивній, третій позитивній. І мінусові нам завжди треба, бо їх людей менше, значить і менше. У кабінеті донора все стерильно. Лікарі використовують одноразові приладдя для забору. Поряд увесь час медичні працівники, які наглядають за процесом. Донором може стати майже кожен. Людина має бути повнолітньою, донором може бути особа з 18 до 60 років. Вона не має мати ніяких захворювань, не вживати ніякі лікарські засоби, алкоголь. Буде здоровий. Одна донація може врятувати 3 життя. За 3 дні до донації варто відмовитися від прийому анальгетиків, аспірину, обмежити вживання алкоголю. Перед здачею лікарі радять легкий сніданок. Солодкий чай з булочкою дають в донорських центрах. Тут же вас обстежать лікарі. Безкоштовно зроблять аналізи, а за кров ще й заплатять гроші. Медики кажуть, ваша кров може врятувати чиєсь життя.